Перед вами місто Стрий, центральний стадіон цього міста, стадіон Сокіл. Розпочинаємо другий поєдинок у програмі 12-го туру, в якому місцева скала 19-11 зіграє проти одеської Real Farm. Показують нам стартові склади команд, можемо ми з ними ознайомитися. Якраз перед нашими очима склад скали 19-11. Обидві команди покажуть нам хороший футбол, уже скала 19-11 готова розіграти м'яч. Тарас Пучковський робить перший дотик до м'яча. Матч розпочато. Показала нам Михайла Басараба, виконуючий обов'язків головного тренера. Спостерігає мовчки за діями своїх підопічних. Аверьянов буде пробивати. Удар від Аверьянова! І м'яч вище воріт над перекладною пролітає. Дивимося повтор. Тут Аверьянов пробував. Все правильно робив Максим Аверьянов, але там і, в принципі, і Стародубець контролював ситуацію. Аверьянов, Максі Аверьянов буде зараз робити подачу. Подача від Аверьянова, і першими на м'ячі все-таки гравці Real Farm. На м'ячі на підборі, тут гравець склад 19-11, Іванченко. Іванченко пробиває по воротах, тут боротьба триває, метушня в штрафній зоні, пробиває тут Пастух. Ні, все-таки не Колишин пробував по воротах, там підбір виграв Лебедів, і продовжилася завдяки цьому атака. Тому що, ось, до речі, багато стандартів подають стрияни, дивимось повтор цього епізоду, там рикошет був від Пархоменка, і пробивав тут, ні, Пастух пробував все-таки по воротах, так, Пастух. Варто відзначити, яка атака була біля воріт Стріян, там майже увійшов вже в штрафну зону гравець гостей, але поки йде атака Стріян, там Николишин перший на м'ячі, Николишин закидання, тут удар по воротах, пробиває гравець Скали 19-11, Пучковський, а це вже перший момент. Дійсно, перший момент поворотах. Дивимося повтор. Я тут Цень класно закидав. Николишин тут з першим дотиком закидув на Пучковського. І тут варто відзначити, як згрупувався класно Стародубець. Цікаво, як же ж поведеться в цьому епізоді Сергій Лебедєв. Сергій Лебедєв, що він зробить? Сергій Лебедєв пробиває поворотах, підкручує, але там Стародубець перший на м'ячі. Можливо, не такий сильний цей удар. Дивимося повтор цього епізоду. Дальній кут пробивав, але в дальньому куті був Дмитро Стародубець. Моменти є, нагнітають, але поки не вдається відкрити рахунок і розпечатати ворота Дмитра Стародубця. Лише ось такі от підступи до воріт. Ну так, навіть не дає дограти повністю хвилину головний арбітер поєдинку. Завершився у нас перший тайм, поки рахунок у нас 0-0. Ну от розпочинається зараз вже за декілька миттєв ось цей тайм номер 2. Стріяни виглядають гостро, так, і позиційно намагаються розвивати атаки, намагаються знаходити ці вільні коридори, але, можливо, і накривати встигають ці Real Farm. Можливо, потрібно десь щось видозмінити, можливо, потрібно десь додати більше швидкості. Якраз може бути цей епізод, у нас ключовий. Тут Пучковський виграє боротьбу без порушення прав. Пучковський перекидає Стародубця, і рахунок у нас у поєдинку відкритий. На початку другого тайму відкриваємо рахунок у поєдинку. Робить це Скала 19-11, і робить це Тарас Пучковський. Здаємо повтор цього епізоду. Так, верхову боротьбу виграв Лебедів, і тут у боротьбі верхові. Тут і потім Пучковський виграє боротьбу у Попова і перекидає тут гравця на класі, забиває Тарас Пучковський. Зупиняється вибір на Артему Мовчанюку, який буде, мабуть, робити далекі такі вкидання в штрафну зону. І тут важливо насправді зіграти компактно. Стріяна, вкидання хороше, високе. Поки не зрозуміло, хто виграє верхову боротьбу. Там Пастух виграв, здавалось, верхову боротьбу, але тут апелюють одесити на гру рукою. І пенальті ставить арбітер. Пенальті призначає головний арбітр поєдинку у ворота Стріян. І тут дивимося повтор епізод. Ну так, тут виглядає Бурсуков верхову боротьбу. Пастух тут, ну, плечем зіграв. І вважаються це гру рукою. Буде пенальті у ворота. Соловчук чи Барсуков? Хто виграє? Пробиває по воротах Барсуков, розводить по кутах і забиває Real Farm. Рахунок у нас 1-1. Дивимося повтор цього епізоду. І переграв він тут Соловчука. Переграв, але от нам і початок другого тайму, друзі. Ось і початок другої половини зустрічі. Не встигли стріяни порадіти забитому голу, як одразу ж пропустили гол у свої ворота. Фомін подає в штрафну зону. Удар по воротах, Пастух пробиває і вище воріт пролітає м'яч. Подивимося ми повтор цього епізоду. Там виграє вперше в цьому матчі, виграють верхову боротьбу хтось із гравців, власне, атакувальних гравців. Лебедєв буде подавати штрафний, буде виконувати цей стандарт. Лебедєв
виконує високу подачу. Ніхто тут з гравців Стрян не зачіпився за м'яч, але Стародубець переводить на кутовий. Тут грамотно розібрався Дмитро Стародубець в цьому епізоді. Дивимось повтор цього епізоду. Чи не торкався м'яч когось із гравців, чи це просто була пряма подача? Ні, тут все-таки Николишин змінив трішки траєкторію м'яча. Подача від Стриян висока. Николишин на м'ячі. Удар по воротах і забивають Стрияни. Другий свій м'яч у сезоні забиває Роман Николишин. Дивимось повтор. Ну тут Николишин залишився сам без опіки. Був у нього час для того, щоб прийняти рішення. І забиває гол у ворота Реал Фарми. І рахунок у нас стає вже 2-1. Лук'янченко зміщує центр. Лук'янченко пробиває по воротах. Наважився він на удар з дальньої відстані. Але блокують тут гравці Реал Фарми. Там закидання без опіки. Гравець Реал Фарми. Виходить Солубчук далеко із воріт. І червона картка для Солубчука. Червона картка Костянтина Солубчука. Є у нас у поєдинку вилучення. Дивимось повтор епізоду. Тут без опіки залишився, провалився центр поля, надто високо він був, провалилися захисники, і Солубчук виходить. І червону картку отримує Костянтин Солубчук. Ну і зараз у нас буде заміна. Вимушена заміна у нас у поєдинку. Денис Завгородній з'явиться у нас на полі. Ну, можливо, правильно робив Солубчук. Тому що дай пройти там гравцю суперника, і це міг бути, це був вихід віч на віч. Дивимося подачу від Реал Фарми. Подача, удар по воротах, і пропускають Стрияни. Але піднімає лайнсмен прапорець. Офсайді був гравець Реал Фарми. Четвертий гол у цьому поєдинку не відбувається. Подають закидання хороше. Дивимось повтор. Виграв тут Ладика. І я думаю, що Ладика все-таки був. Власне, по Ладиці орієнтувався арбітр. Стрияни втратили м'яч. І атака продовжується Реал Фарми. Подача висока. Пастух виграє. Чепелюк виносить м'яч далеко. І лунає фінальний свисток. Все-таки вистраждана перемога є.